Не підслуховувати, ви що? Стоп! Не можна слухати, знаєте що? Ще не були прем'єри, кожу такого, 29-го приходьте і послухайте нову пісню. Та нова пісня, знаєте що? Приходьте 29-го, форсаж, ми будемо співати вже ту пісню. Чесно? На 9-ту годину. На яку? А, Ліля каже, що на 7-му? Приходьте на 7-му. А ми на яку будемо виступати? Не дурить людей. І на 7-му ми будемо виступати, так? Кожу такого, приходьте на 7-му, ми на 7-му будемо виступати. Тільки не в Біберці, а в Києві. Чекаємо. Нова пісня. 3-1.